Місто готове, все залежатиме, яка буде зима. Так говорить міський голова Рівного про підготовку обласного центру до можливої снігової негоди. Під час наради з комунальниками обговорили і питання великогабаритного транспорту, який може блокувати рух у місті. Проте, за словами начальника управління ЖКГ, вже визначені майданчики відстою для таких авто. Загалом їх буде близько 110. У нас є напрацювання двох з напрямку міста Луцьк, так, це буде сільськогосподарський ринок. Ми зараз ведемо переговори на те, щоб з ними заключити якісь договори. І так само зі сторони Львову в нас є розгрузочна стоянка напроти терміналу аеропорту. Це два. Зі сторони Києва, на жаль, нас немає зараз. Ми будемо, якщо будуть екстремальні якісь ситуації по сніговим заметам, ми будемо розвертати всіх на в'їзді на кільці на вулиці Київській. Також планують встановити нові знаки дорожнього руху на вулиці 16 липня, адже проїзна частина там вузька, до того ж по дві сторони дороги паркують автомобілі, і снігоочисна техніка не може розчистити проїзд. Ми минулий рік мали чимало проблем у зв'язку з тим, що на цій вулиці багато автомобілів паркувались по обидві сторони вулиці, чим зумовлювали великі пробки. Цьогоріч плануємо там розробити схему руху, одностороннє паркування, а ті, хто будуть паркуватись і порушувати правила вимоги знаку, який там буде встановлено, будуть евакуюватись відповідними транспортними засобами, маніпуляторами. Окрім підготовки до зими, презентували і нову техніку, придбану КТП 1728, три сміттєвози марки «Форд», які закупили коштами підприємства у лізинг. Разом із новою технікою у місті будуть працювати 11 сміттєвозів. Перевага їхня коефіцієнт стиснення 1 до 6, от, і вантажопідйомність більше 11 тонн. От, в порівнянні з МАЗами, які у нас їздили, це в рази кращі показники, тобто за один маршрут може забирати набагато більше контейнерів. І ми йдемо від того, що ми возимо в контейнерах. Якщо ми будемо возити тільки побутове сміття, ми, на жаль, маємо таку практику, що люди викидають туди і будівельне сміття, і звісно, що його не забереш там ті заявлені 100 контейнерів, які ми можемо забрати. От, але я думаю, що 80-90 повинні забирати однозначно. Водії КТП 1728, які постійно працюють із технікою, відзначають, нерідко доводилось працювати понаднормово, адже бували періоди, коли одночасно 4-5 автомобілів перебували у ремонті. Ці автомобілі ламались багато, вони не витримували тієї нагрузки. Це, сподіваємося, що буде, може, трохи краще, комфортніший. Новий автомобіль є завжди новий автомобіль, це зрозуміло. От є камера заднього виду, це дуже багато, що допомагає як назад їхати. Ну і так комфортно, кондиціонер навіть є. Загальна вартість нової техніки – близько 10 мільйонів гривень, 2 мільйони сплатили першого внеску, решту виплачуватимуть із коштів підприємства. Востаннє техніку на КТП 1728 оновлювали у 2018 році. Нам потрібно як і сміттєвози, так і потрібно і бортові автомобілі для вивезення сміття, тобто ті, що у нас наявні, їм там більше 40 років, і ну, знову ви розумієте, в якому стані та техніка. Плануємо, дуже хотілося б придбати автомобіль з функцією мийки контейнерів, от, для того, щоб краще дезінфікувати їх, особливо в літні сезони. Є такі автомобілі, є на базі Форда, це і сміттєвоз, він забирає сміття і одночасно миє контейнера. На підприємстві планують, що вже до кінця тижня техніка розпочне працювати та збирати побутові відходи у дворах Рівного.